Що таке взагалі алгебраїчна структура або система? Людмила Васильівна каже система. Це множество операцій, яка не поділена. Це множина з заданими на ній однією або кількома бінарними операціями. Що таке бінарна операція? Це те, що на вход подаються два елементи, на виход один. Правильно. У якої два аргументи. Тобто двом елементам співставляється третій. Причому ця множина замкнена відносно цих операцій. Це що означає? Що вона не виходить за приділи. Що результат операції лежить знову-таки в цій множині, так? От. Оце алгебраїчна структура. Значить, це множина заданими на ній однією або кількома бінарними операціями, замкнута відносно цих операцій. Які ви вчили алгебраїчні системи або структури? Група, моноїд, група. Ну, моноїд ми пропустимо, він нам... Ну, не, що таке моноїд? Це напівгрупа з одиницею, так. Нехай, значить, так. Напівгрупа – це що? Це без асоціативності? Ні, це не просто з асоціативністю. Значить, це множина з однією операцією. Ну, тут може бути кілька. Ви розглядали максимум із кількома операціями? Максимум з двома, так. З однією або з двома в нас буде. На півгрупа, ну, позначимо там А, наприклад, з однією якоюсь операцією зірочка. І які умови накладаються на цю операцію? Асоціативність. Тобто, для будь-яких А, Б, С, що належить А, повинно виконуватись А, А, зірочка, Б, зірочка, С. Значить, можна отак зробити, можна так зробити. А. О, значить, ну, у нас операція бінарна. На вхід можна подавати тільки два аргументи, три не можна. Ми не вміємо цього робити. Значить, можна спочатку ці, до цих двох застосувати до результату, який буде одним елементом з тієї самої множини, до цих застосувати операцію. А можна навпаки, до цих застосувати, потім до А і до того, що вийде, також застосувати операцію. Не плутати з комутативністю, так? Це одно спочатку до А, а потім до результату. Отак. Значить, асоціативність дуже важлива властивість. От, якщо її немає, то працювати в такій структурі дуже важко. Уявіть собі, при обчисленні часто виникають такі вирази А1, А2, ну і так далі. АН. І от незрозуміло, з якого боку починати робити ці операції, так? Над якими двома треба спочатку зробити, якщо операція не асоціативна. Якщо вона не асоціативна, то кожного разу треба задавати порядок виконання операції. А це, погодьтеся, не дуже зручно, правда? От. Ну, взагалі вивчають неасоціативні структури, там, неасоціативні кільця, але, ну, це така екзотика. Ми неасоціативних структур вивчати не будемо. Значить, коли ви даєте означення якоїсь алгебраїчної структури, то перше, що ви кажете, які властивості? Асоціативність. І ви не помиляєтесь. Асоціативність повинна бути завжди. Так от, у напівгрупі, крім асоціативності, нічого не вимагається. Ну, моноїд – це напівгрупа з одиничкою, ніколи нам не потрібно буде. Значить, наступна – група. Група. Значить, це алгебраїчна структура із кількома операціями з однією. Однією. Також позначили зірочкою.
Значить, що виконується? Перше. Асоціативність. Ми будемо розписувати, що це таке. Друге. Значить, наявність. Назвемо його нейтральним, цей елемент. Бо за множенням це одиниця, за додаванням це ні. Так? Існує. Існує. Такий елемент є вже. Що? Для будь-яких А вже виконується А, зірочка є, рівня є, зірочка А і рівня А. Нейтральний елемент, значить, діючи на нього з будь-якого боку і на будь-який інший елемент, ми цей елемент другий не змінимо. Ну і що ще має? Для кожного, для будь-якого А вже існує такий елемент А, вже А в мінус першому вже, що А на А в мінус першому дорівнює А в мінус першому, а зірочка на А і дорівнює чому? Нейтральному елементу. Ну, приклад групи наведіть. Ну, сложення по модулю. Електронний і позитрон. А яка операція? Ну, то є суперпозиція. Сложение целых чисел, умножение без нуля рационально. Это же умножение. Что? Это же рационально. Ну, много прикладов, так. Найпростіше ціле число за додавання. Так. Я забув, а чим ти зараз полгрупа групи? У полгрупи нету этого. По-перше, нема нейтрального і немає обернених. Якщо тільки є нейтральний, то це буде моноїд. Якщо на півгрупі тільки є нейтральний, то буде моноїд. Ну, група. А чому я пишу отак і отак? І тут так само. Комутативність між двома. Бо група не обов'язково має бути комутативною. В якому випадку група комутативна? Коли для будь-яких А і В, А операція з В дорівнює В з А, так? І тоді група як називається? Комутативна або абелева. За прізвищем Нільса Абеля, норвезького математика, який на початку 19 століття вивчав такі групи. Далі. Це ті структури, які нам знадобляться, які мають одну операцію. І ще ми вивчали з двома операціями. Значить, кільце, так? Кільце. Що таке кільце? Це алгебраїчна структура із двома операціями, так? Означає часто буквою R від слова ring. Тут уже операції ми будемо називати конкретно додавання і множення, так? Додавання, ну, множення я так то значу, точечку. Ну, то есть. Так. Значить, які властивості? Перше. За операцію додавання. Що являє собою кільце? Абелеву групу. Абелеву групу. За множенням полгруп. За множенням
має бути властивість дистрибутивності. У нас дві операції, вони якось повинні бути пов'язані, так? Так от вони пов'язані законом дистрибутивності. Значить, що це таке? Для будь-яких А, Б, С, що належить Р, виконується А на Б плюс С дорівнює А на Б плюс А на С. Ну, закон дистрибутивності вам відомий зі школи, так? Плюс С на А дорівнює Б А плюс С. А ну ці повці знати. Ну так от, значить, дивіться, кільце дуже багаті структури, дуже багато в них цікавих властивостей, на відміну від полів. От. Але і тут і є складності, значить, кільце така несиметрична дуже структура. За додаванням. Вимагається все, що тільки можна, а замноження майже нічого, так? От. Ну, приклад кілець. Ціле число. Цілі числа з додаванням і множенням, так. Ну, добре, а дійсні числа? Там нікому не там можна. Ну, так, якщо там більше чогось вимагається, це нам не заважає. Так. Якщо там є одиниця, наприклад, якщо звертаю вашу увагу, в кільці замноження, множення не обов'язково комутативне, це раз, і не обов'язково є нейтральне замноження. Я може не бути. А може бути, якщо в кільці є нейтральне замноження, тобто одиниця. Кільце як називається? Кільцем з одиницею дуже просто, так? Якщо множення комутативне, то як називається кільце? Комутативне кільце. Бувають кільця комутативні з одиницею. Ну, наприклад, кільце цілих чисел. Комутативне з одиницею, але все одно це кільце. Ну, а приклад некомутативного кільця можете навести? Матриці однакового розміру над, скажімо, дійсними числами, так, елементом. От, матриці, там все виконується, значить, і одиничка є, правда? Є одиничка в матрицях, є нейтральний за додаванням, додавання комутативне, але множення не комутативне. Некомутативне кільце. Ну і нарешті, поле. Це те, що нас буде найбільше цікаве. Поле. Це алгебраїчна структура, позначається R, від слова якого? Field. От. З двома операціями, також додавання і множення, яке за операцією додавання є Абелева група, за множення, це що? Не Абелева. Також Абелева група. Також Абелева група. Але з одним винятком. Значить, дивіться, якщо це група за додаванням, то там має бути нуль. Нейтральний елемент за додаванням. А якщо це група за множенням, до кожного елемента має бути обернений. Тобто одиниця поділена на елемент, так? А на нуль не можна ділити. Тому в цій групі
за множенням немає нуля, скажімо так, а велева група за множенням з ненульових елементів. Значить, у полі група за множенням складається з ненульових елементів. Ну і третє – дистрибутивність. Дистрибутивність. До речі, а чи це я тут писала дистрибутивність отак от в два рядки? Так, множення зліва і справа може не обов'язково. Так, значить, може виконуватись з однієї сторони, а з іншої не виконуватись. Так, як у полі множення комутативне, то досить записати в один рядок. То ми взагалі не будемо писати, ми будемо дистрибутивно. Цілі числа утворюють поле? Без нуля, так. Да. По ідеї. А де ж нейтральне за додаванням? Це ж не буде група за додаванням, якщо без нуля. Нема поля цілих чисел. Це кільце, але не поле. Так? А що треба додати до кільця цілих чисел, щоб вийшло поле? Чому це не поле? Ну, тому що немає обернених за множення. Ні, так, дивіться, що в полі. Якщо взяти не нульові елементи, то вони утворюють абелеву групу за множенням. Так, нуль не входить в групу за множенням в полі. Без нуля, якщо візьмемо всі елементи. Вони... Так, а що ще треба, щоб була група за множенням? Окрім нейтрального, одиничка є? Ну, є в цілих числах. Ірраціональні? Цілі числа. Чи утворюють поле? З додаванням і множенням? Ні. Чому? Нема обернених за множенням. Нема обернених за множенням. На що помножити двійку, щоб була одиниця? Нема такого цілого числа. Але є другого. Так що треба додати до множини цілих чисел, щоб вийшло поле? Раціональні. Не раціональні, а дробові. Так? Значить, всі дроби. Так? От. Ну, в кінці кінців цілюся теж дріб, поділена на одиничку. Так? От. Але додати треба всілякі дроби. І вийде в нас поле раціональних чисел. Ну, яке ще поле нескінченне, не знаю. І комплекс. І комплексних, так. Значить, дійсних – це що треба до поля раціональних чисел додати? Раціональні. Ірраціональні, так. Ірраціональні числа. От. Ну, а комплексні – це ще більш широка структура, так? Добре.